Всім привітики! Ви на каналі про в'язання. У цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо літній топ із мотивів у безвідрівній техніці, без зайвих вузликів і ховання хвостиків. В'язати я буду з пряжі ось такою люксор, гачком 2 мм. Цією пряжею я в'язала свою припинду, у мене є майстер-клас окремий, також кишеньки. Тому у мене залишились залишки, і я вирішила зв'язати ще ось такий чудовий, дуже трендовий топ. Але візерунок самих квіточок я підібрала, щоб вони якось за візерунком співпадали з припиндою, якщо дівчинка буде носити в комплекті. Я порахувала схему, але є важливий нюанс. Ширину цього топа ми не можемо кількістю якихось там стовпчиків змінювати. Тут ми лише можемо коригувати кількість наших мотивів. Тому я надам зараз схему, перекріплю, собі роздрукувала вам велику, за якою ви зможете розрахувати приблизну ширину. Як взагалі я визначала ширину, яку мені в'язати? Я взяла у дівчинці футболку, вона буде носити її на футболку або на сарафанчик, і поміряла ширину, щоб воно не зжимало і не топорщилось, а акуратно лягало. У мене, дівчатка, розмір XS, це дуже такий маленький топ, у мене його ширина 42 см, ну, на половину ширини. Тобто 84 см весь топ займає. Я вам буду рекомендувати, ось я дала таблицю з приблизними розрахунками, я вам буду рекомендувати все ж таки в'язати кількість ваших мотивів, яка ділиться на 2, тоді у вас буде легко все тут симетрично сходитись по краях, але у мене, ну ніяк, я вже взяла мінімальний гачок, але якщо б я зв'язала 12 своїх квіточок, то ширина була б дуже велика, тому я пішла на те, щоб в'язати 11 мотивів. Я в'яжу 11 мотивів, але ви, якщо у вас, наприклад, розмір S, в'яжіть по схемі 12 мотивів. Якраз розміром S ви другим або другим з половиною гачком вийдете на свою ширину. Вам потрібно зв'язати один з ваших квіточок, мотивів, заміряти його ширину і помножити на 12, якщо ви в'яжете розмір S або M. І ви визначите, підходить вам гачок чи ні. Також ви можете зв'язати з більш тоненької пряжі, наприклад, бегонія сюди чудово підійде, і тоді, можливо, таким чином скоригувати розмір вашого топа за рахунок пряжі і гачка. Так, якщо ви в'яжете розмір LXL, я вам рекомендую зв'язати не 2 рядочки, як у мене ось тут, а все-таки 3 рядочки. І у мене ліф складається з 2 мотивів, 1, 2 і 1 вверху. Ви можете спробувати зв'язати 3 мотиви, так, мені здається, буде трішечки краще. І в розмірі L, якщо ви будете в'язати не 12 уже мотивів, а, наприклад, 15 або 16, то ви так само можете в'язати другим гачком, якщо у вас буде така сама пряжа. Якщо у вас буде пряжа більш тоненька, теж буде гарно. Наприклад, ось у мене по моїм розрахункам L теж виходить на 15 мотивів другим гачком, але верх топа я б в'язала, як тут, 3 квіточки і 3 ряда, так як в розмірі S і M. А от XL якраз ідеально плягла на 16 мотивів, як за схемою. Тобто ми в'яжемо ваш пробний першу квіточку, перший мотив, вимірюємо його і помножуємо на вашу кількість мотивів, яка за схемою, і дивимося, чи підходить вона чи ні. Або навпаки, ви вашу ширину, яку ви хочете топа зв'язати, ділите на ширину вашого мотива і отримуєте якесь ціле число. Дробне вже ви відкидаєте. І так ви отримуєте, яку кількість вам потрібно в'язати. Якщо у вас трішечки не вистачає, ви можете взяти гачок більший, тоді ваш мотивчик буде трішки більший. Якщо зовсім не попадаєте в щільність і ширину, яка вам потрібна, тоді вже йдіть на такі міри, як я, і в'яжіть
число мотивів, яке на 2 не ділиться, тоді у вас просто ось так бока будуть оформлені. Якщо б ви в'язали кількість мотивів, яка ділиться на 2, то у вас ось так би була отут от квіточка, да, повна. А у мене буде отака от половинка квіточки на боку. Все. Беремо гачки і починаємо одразу з вами в'язання. Зв'яжіть першу квітку, заміряйте, і можете її ВТО зробити, щоб одразу вона у вас була такого розміру, як буде після прання. Дівчата, ми будемо в'язати спершу, починаючи з нижньої нашої полосочки і рухатись вгору. Так, мені здалося, буде швидше і зрозуміліше вам пояснити цю схему. Перше ми в'яжемо 24 повітряних петлі. Після того, як ми пров'язали 24 повітряних петлі, ми відраховуємо першу, другу, третю, четверту, п'яту і в шосту повітряну петлю робимо ось таке, бачите, в половинку нашої петельки. Робимо ось таке вколювання, просто ось так, і з'єднальний стовпчик. Далі ми робимо 2 повітряні петлі, відраховуємо тепер вверх 1, 2, 3, третю повітряну петлю. Дивіться, я тепер ось так якби перекидую цей хвостик, ось я вкололась і пров'язую ось так з'єднальний стовпчик. Далі я роблю 3 повітряні петлі. Далі у нас буде повторюватися схема. Ми будемо в центр нашого цього кола пров'язувати стовпчик, показую, стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо перші петельки, 2 не пров'язуємо. Стовпчик з одним накидом, 2 пров'язуємо, а тепер пров'язуємо всі петлі на гачку одним. Далі 1, 2, 3 петлі. І далі знову так само пров'язуємо 2 спочатку недов'язаних стовпчика з одним накидом, а потім всі 3 петлі в'яжемо разом. І таких нам потрібно пара. Ось у нас перша, друга, третя, у нас повинно бути 6 пар. В'яжемо самостійно 3 повітряні петлі і 2 стовпчика, які ми з однією макушкою. 2 стовпчика з одним накидом, з однією макушкою. Так, ось ми підійшли до нашої 1, 2, 3, 4, 5, 6 останньої пари. Тут ми робимо 1 повітряну петлю, відраховуємо першу, другу петлю ліворуч і в третю робимо з'єднальний стовпчик. Так, зробили. Далі ми пров'язуємо 2 повітряні петлі, відраховуємо знову 1, 2 і в третю робимо ось так. З'єднальний стовпчик пров'язуємо. Далі робимо накид і ось сюди під арочку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Бачите, ми якби пров'язали, імітуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі ми робимо 5 повітряних петель, 3, 4, 5. Робимо накид і під арку пров'язуємо знову 3 стовпчики з одним накидом. Далі ми робимо знову 5 повітряних петель. І знову пров'язуємо 3 стовпчики під арку. Ось бачите, під арку з повітряних петель 3 стовпчики з одним накидом. Так ми робимо до кінця ряду і ось тут зустрічаємось. Ми в кожну арку пров'язали по 3 стовпчики з одним накидом. Далі у нас вже не залишається непров'язаних арок. Ми робимо замість 5 повітряних петель 2 повітряні петлі, а ліворуч відраховуємо 1, 2, 3 і в третю вколюємось і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. І це був перший. І далі по нашій повітряній петлі ми робимо 4 з'єднальних стовпчика. 2, 3. Четвертий ми ось так робимо і перекидуємось на цю сторону. Бачите, у мене хвостик з правої сторони. Починаємо робимо 2 накиди і пров'язуємо 1 стовпчик з 2 накидами. Далі пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Оця пров'язка із стовпчиків з'єднальних, це у нас імітував перший стовпчик з 2 накидами. Потім ми пров'язали ще 1 стовпчик з 2 накидами і пров'язали 2 стовпчика з одним накидом. Далі робимо повітряну петлю
І ось сюди посерединці вколюємось, бачите, у нас якби 3 стовпчики з одним накидом посередині, ми вколюємось і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо повітряну петлю і в арку з повітряних петель пров'язуємо спочатку 2 стовпчики з одним накидом, далі 2 стовпчики з 2 накидами, далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі і закриваємо нашу квіточку. Робимо 2 стовпчики з 2 накидами і 2 стовпчики з одним накидом. Далі робимо повітряну петлю і всерединку цю середній стовпчик з одним накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так у нас виходить отака галочка. Далі робимо повітряну петлю і знову так само, але не дов'язуємо до кінця. Спочатку пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, а далі ми в'яжемо 24 повітряні петлі, як ми в'язали на початку ряду. Тобто ми не дов'язали до кінця. Це візуальна схема нашого повного мотиву, за якою ми в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Тепер відраховуємо знову, як ми починали. 1, 2, 3, 4, 5. П'яту петельку, пров'язуємо в неї з'єднальний стовпчик. Далі в'яжемо 2 повітряні петлі, відраховуємо 1, 2 в третю повітряну петлю. Ось так от ми перекидуємо в'язання трішки. Так, ось у нас, бачите, у мене ось оця цепочка, ось лице, ось у мене. Зараз я вам розверну, покажу. Ось у мене лице, ось у мене повітряна петля, ось так у мене гачок, я просто пров'язую з'єднальним стовпчиком. Далі 3 повітряні петлі і пров'язую під арку ще 6 пар, вже 5 пар у мене залишилося, стовпчиків з одним накидом, з однією макушкою. Показую 3 повітряні петлі, роблю накид, в кільце пров'язую стовпчик з одним накидом, але не дов'язую до кінця, роблю накид, стовпчик з одним накидом і тепер 3 петлі пров'язую разом. І так я роблю, щоб у мене було 6 таких пар. Зараз я пров'язала 3, тобто мені ще потрібно 3 такі пари пров'язати. Так, я пров'язала 6 таких пар. Тепер роблю одну повітряну петлю. Тут відраховую 2 петельки. 1, 2, в третю вколююсь з'єднальним стовпчиком. Далі роблю 2 повітряні петлі. Відраховую 1, 2, в третю вколююсь з'єднальним стовпчиком. Але дивіться, тут мені потрібно перейти якби на наступну сторону. Бачите, ось у мене лице. Я беру, ось так, третя у нас повітряна петля. І ось так от пров'язую, щоб мені потрібно розвернутись. Так, бачите, зробила перекид. І роблю тепер 5 повітряних, і роблю тепер накид і пров'язую під арку ще 1 стовпчик. Таким чином ми зробили якби 3 стовпчики з одним накидом. Далі ми в'яжемо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. І в кожну з арок пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Це ми робимо самостійно до кінця ряду. І між кожними із 3 стовпчиків ми пров'язуємо 5 повітряних петель. Так, дівчата, я пров'язала останню свою арку. Тепер я беру, пров'язую 2 повітряні петлі, відраховую 1, 2, 3, в третю пров'язую
з'єднальний стовпчик, тугенький, і підіймаюсь вгору. Другий, третій і ось четвертий стовпчик. Так, я піднялась. Далі я ось так перекидую в'язання, але все у мене завжди лице к лицю, щоб ви не перекручували. Роблю 2 накиди і пров'язую стовпчик з 2 накидами, один, тому що ось у нас вже один іначе є. Далі роблю накид, пров'язую 2 стовпчика з 1 накидом, ми повторюємось, повітряну петлю і всередину стовпчика, стовпчик без накиду. Далі повітряна петля у мене так само йде. Роблю повітряну петлю, пров'язую 2 стовпчики з 1 накидом. Роблю 2 накиди, пров'язую 2 стовпчики з 2 накидами. Роблю 3 повітряні петлі, пров'язую 2 стовпчики з 2 накидами. Це другий стовпчик з 2 накидами. Роблю накид і пров'язую 2 стовпчики з 1 накидом. Повітряна петля, в центр колюсь стовпчик без накиду. Так, далі я роблю те саме, повітряну петлю, стовпчик з 1 накидом в наступну арку, ще 1 стовпчик. Далі стовпчик з 2 накидами, 2 стовпчики з 2 накидами одразу кажу. Так, дівчата, далі ми робимо 24 повітряні петлі і повторюємо так само. Якщо у мене за схемою 6 плюс 5 це 11 стовпчиків, я роблю, поки у мене не стане ось таких 11 таких полуквіточків. Ви в'яжете 11 самостійно і далі ми зустрічаємося, я показую, що ми робимо далі. Так, дівчата, я пров'язала свої 11 мотивів. Ось так вони виглядають. Всі однаково. Понизу одна пров'язана пелюстка, а ось тут напівпров'язана пелюстка. Ось ми дійшли до нашої останньої пелюстки. І тепер ми будемо завершувати нашу квіточку. Для цього ми робимо 3 петлі підйому і 2 накиди і дов'язуємо наш малюночок. 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля і ось в середній стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі повітряна петля, накид і в наступну арку пров'язуємо так само 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами, 3 повітряні петлі і далі 2 стовпчика з 2 накидами, 2 стовпчика з 1 накидом. Повітряна петля і в один з наших 3 стовпчиків з 1 накидом, стовпчик без накиду. Так, і дивіться, ось ми пров'язали вже 1, 2, 3. Коли ми дійдемо до передостанньої арочки, ось бачите, у нас остання не пров'язана, ось передостання. Отам я вам покажу відмінність, що ми будемо робити. Так, зараз я роблю знову повітряну петлю, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Спершу ми ростемо, потім ми зменшуємось. Зараз ми ростемо, а після 3 повітряних петель ми падаємо. Спершу 2 стовпчики з 2 накидами, далі 2 стовпчики з 1 накидом. Повітряна петля, середній стовпчик з 1 накидом, стовпчик без накиду. І ось ми дійшли якраз до, в даному випадку ми його просто пров'язуємо. Повітряна петля, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами,
В принципі, це рапорт нашого узору, всі наші арочки ми пров'язуємо так само. Далі 2 стовпчики з 2, 2 стовпчики з 1. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. І ось ми дивимося, у нас на початку була пров'язана половинка нашої ось арочки. Бачите, ось наша квітка, ось половинка вже пров'язана. Тут ми в'яжемо лише половинку. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Але тут ми робимо ось так одну повітряну петлю. І ось сюди, бачите, у нас залишалися повітряні петлі, ось так ми з'єднальним стовпчиком. Все. Ми завершили наш боковий крайній стовпчик. Тепер ми будемо в'язати наші ось ці по черзі. Кожен точно так. Я вам показую лише, як ми пров'язуємо оцей, а інші ми будемо пров'язувати так само. У нас, навіть якщо ми побачимо схему, ми бачимо, що у нас оці зірочки в першому ряді, бачите, вони 2 краєчками торкаються один одного. Ось вони вже одним краєчком торкнулись. Тепер ми будемо з'єднувати оці 2 наступні. Для цього ми дов'язуємо половинку цієї арки, тобто 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, всерединку стовпчик без накиду, повітряна петля і далі в арку пров'язуємо 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. І замість 3 повітряних петель ми зараз робимо 1 повітряну петлю і робимо друге з'єднання. Ось у нас в арку з 3 повітряних петель я ось так, дивіться, ось петля, вводжу так гачок і пров'язую з'єднальний стовпчик. Підтягнула петельку, зробила 1 повітряну петлю і закриваю далі цю квіточку 2 стовпчиками з 2 накидами, потім 2 стовпчиками з 1 накидом, повітряна петля і стовпчик без накиду. Ось бачите, ми зробили ось оці 2 з'єднання, 1 і 2. І ось наша перша зірочка, ось наша буде друга зірочка. І так ми тепер до кінця пров'язуємо, як оцю квіточку, до кінця пров'язуємо і починаємо наступну квіточку ось так прив'язувати. Ось у нас одне з'єднання вже є, зробимо далі ось тут друге з'єднання. Давайте я з вами ще оцю квіточку дов'яжу, а далі самостійно. Робимо повітряну петлю, пров'язуємо 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Це рапорт кожної цієї нашої арочки. 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля і всерединку стовпчика з 1 накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля, передостанню арку закриваємо. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з 2, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, в середній стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля і останню арку закриваємо. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля. І ось бачите, у нас залишалася одна петелечка недов'язана, ми в неї в центр пров'язуємо з'єднальний стовпчик.
Перше з'єднання ми зробили. І далі ми в'яжемо, як минулий раз. Ось тут дов'язуємо 2 стовпчики з двома, 2 стовпчики з одним, повітряна петля, стовпчик без накиду. Починаємо ось цю арочку в'язати і зв'язуємо її з цим кінчиком. І ось так кожен з наших мотивів ми пров'язуємо. А коли дійдемо до кінця, то зупиніться, будь ласка, на цьому. Я вам покажу, як цей кінець ми будемо прив'язувати з оцим. І у нас замкнеться просто коло. Так, дівчатка, ось я перев'язала свою останню квіточку. Нижні у нас були пров'язані, 2 ми з'єднали. Ось одна вільна верхня. І тепер пров'язую ось ця бокова квіточка і ось цю половинку. Що ми для цього робимо? Робимо, звичайно, починаємо 2 стовпчики з одним накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Робимо одну петельку. Тепер знаходимо наш кінчик, розпрямляємо, щоб нічого не перекрутилося. Ось так. І з'єднуємо з оціма відповідними 2. Таким чином, ось я вводжу гачок під цю арку з 3 повітряних петель і пров'язую з'єднальним стовпчиком, роблю одну петельку повітряну, 2 накиди і закінчую наш лепесточок 2 стовпчиками з 2 накидами, 2 стовпчиками з одним накидом. Роблю повітряну петлю, середній стовпчик в'яжу стовпчик без накиду, повітряна петля і закінчую нашу останню арочку. Пров'язую 2 стовпчика з одним накидом, пров'язую 2 стовпчика з 2 накидами. Так, знаходжу оцю останню, роблю повітряну петлю, знаходжу оцю петельку, в неї гачок вводжу і з'єдную з петлею ось той, що у нас залишилось. Все, ми з вами з'єднали наше коло. Ще раз показую, ось я роблю повітряну петлю, зробила, вводжу гачок під оцю арочку, ось вела, вводжу гачок в оцю петельку і через всі оці 3 пров'язую з'єднальний стовпчик. Далі я оце в'яжу, цей хвостик в'язання, я починаю набирати наступні 24 петлі. 1, 2. Далі ви пров'язуєте самостійно перший ряд, другий ряд, і ось коли останній ряд дійдемо, ви вже знаєте, як там я покажу, як ми далі будемо з'єднуватись. Так, дівчата, дивіться, я дов'язала свій оцей перший, другий ряд. Показую ще раз, як ми переходимо на наш третій ряд. Я роблю 2 петлі. Тут відраховую в третю вколюю з'єднальним стовпчиком. І підіймаюсь вгорку. Перший, другий, третій і 4. А далі я роблю, перекидаю ниточку і вколююсь в останню петельку, пров'язую повітряну петлю так, щоб у мене, ось бачите, було моє в'язання. Ось воно таке залишається на лицевій стороні, ось лицева сторона, але тепер у мене нитка зліва, і я зліва пров'язую 2 стовпчики з одним накидом. Ну, 1 стовпчик з 2 накидами, тому що ось у мене вже є імітація першого стовпчика, а далі вже 2 стовпчика з 2 накидами. Робимо повітряну петлю, вколюємось. Щоб ви зрозуміли, де ми зараз знаходимось.
ми з вами зараз знаходимося ось у цієї точці. Ось ми вкололись і пров'язали половинку. Ось цю половинку ми з вами пров'язали. Ось її ми пров'язали. Зараз ми з вами пров'яжемо ось цю ще половинку. З'єднаємось. А далі я покажу, що ми робимо далі. Так, дивіться. Пров'язую повітряну петлю. Половинку пров'язую рапорту. 2 стовпчики з одним накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Повітряну петлю. Вколююсь під цю арку. Ось так вводжу гачок. Пров'язую з'єднальний стовпчик, повітряну петлю і закриваю. 2 стовпчики з 2 накидами. 2 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду. Ось так у мене зараз виглядає моє в'язання. Так, тепер, дівчата, ми пров'язуємо ще половинку, тобто цей кусочок, оцей, і починаємо знову в'язати 24 петлі і новий кружочок. Так, показую 2 стовпчики з одним накидом, 2 стовпчики з 2 накидами і починаємо вив'язувати наступну квітку, тобто все спочатку 24 петлі, в'яжемо перший, другий ряд самостійно, третій пров'яжемо разом. Дівчата, я пров'язала перший, другий ряд, пров'язала 4 з'єднаних стовпчика, щоб перейти на третій ряд. І зараз ось у мене ось так виглядає мій кружечок. Ось у мене все на лиці, все по лицю. Дивіться, щоб у вас отут ви добре перекидувались. Так, дивіться. Зараз де ми знаходимося? Ми знаходимося ось в цій точці. Бачите, ось у цій точці, де з'єднання автоматично, ось у нас воно відбулося вже. Зараз ми приєднаємось сюди, зробимо цю арку сюди, тобто ось вона, оця вершинка, бачите? Ось. Приєднаємось ось тут між квіточками, ось тут зробимо з'єднання. І приєднаємось на макушці ось сюди. Пров'язуємо половинку цієї арки, як ми робили ось тут. І все. І далі набираємо знову наші 24 петлі і повторюємо так само. Тобто зараз дивіться уважно, зараз я показую вам до кінця ряду, потрібно буде так само пров'язати. В'яжемо. Ось ми піднялися 4 петлі, у нас імітують перший стовпчик з 2 накидами. В'яжемо тепер ще один стовпчик з 2 накидами, 2 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, всерединку стовпчик без накиду, повітряна петля. Далі ми переходимо в наступну арку, пров'язуємо половинку нашого мотиву, 2 стовпчика з одним накидом, 2 стовпчика з 2 накидами. Робимо повітряну петлю. Дивіться уважно, куди я приєднуюсь. Я приєднуюсь знову туди, де вже була оця вершинка з'єднана. От, бачите, вам показую спеціально. З'єднуюсь. Це буде в мене всерединку. Ось сюди. Приєднуюсь з'єднальним стовпчиком, повітряна петля і закриваю мотивчик 2 стовпчиками з 2 накидами, 1 стовпчиком і ще 1 стовпчиком з 1 накидом. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, в'яжемо наступну половинку нашої арки, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля. Дивимось, макушку ми з'єднали. Бачите, у нас 3 касання. Бачите, ось 2, 3. Тепер між цими стовпчиками показую, де це знаходиться. Ось у нас 2 квітки, ось 2 з'єднання в них є. Ось. І посерединці, між цими з'єднаннями, бачите, ми вводимо гачок в центр цього з'єднання.
пров'язуємо з'єднальну петлю, далі повітряну петлю, закриваємо арку. 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду. Так, дивіться далі. Ми бачимо, це з'єднання ми зробили. Ось це. Це зробили. Тепер нам треба з макушкою, з оцією зробити ще одне з'єднання. Повітряна петля, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля, йдемо в макушку оцю, вводимо гачок під оці 3 петельки або в самий центр 3-ю петлю, з'єднальна петля, повітряна петля, 2 накиди і пров'язуємо 2 стовпчики з 2 накидами. Далі 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, в середній пров'язуємо. Дивіться, що у нас виходить. Ось так. Бачите, ми ось пров'язали оцей елемент. Ось. І ще нам потрібно тепер, тобто оце ми з вами ось я зафарбовую, пров'язали. І оцю отаку половинку. Тепер нам оцю ще потрібно пров'язати. Ось так. Для цього ми переходимо, робимо повітряну петлю і пров'язуємо ще половинку нашої арки. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Все, ми закінчили. Ми не повністю пров'язуємо нашу арку, бачите? Ось так ми закінчили. Тепер ми набираємо 24 петлі, в'яжемо перший, другий ряд і починаємо спочатку. Ось ми зупинилися в оцій точці, де ми тільки що з вами зустрічалися. Так само вив'язуєте, потім зв'язуєте сюди, отаку, потім всерединку, потім верхушку і повертайтеся сюди вверх, цю половинку. І так пров'язуйте до кінця. В кінці я покажу вам, як останню квіточку пров'язати. Так, дівчата, ось я вам показую, як я дов'язала свій останній мотив. Ось у нас повна квітка. Ось у нас та, що була на початку другого ряду. Ось у нас цей проміжок, який не дов'язаний. І ми дов'язали оце з'єднання. Бачите, у нас ці з'єднання. А макушку, оцю ось макушку, ми пров'язали лише на половинку. І тепер ми знову з вами в'яжемо 24 повітряних петлі. І перший і другий ряд ви в'яжете самостійно, а зустрінемося вже з вами в третьому ряді. Так, дівчата, ось я пров'язала перший, другий ряд, і тепер вже пройшла 4 стовпчики з'єднальні вверх. І тепер в'яжемо нашу з вами першу арку. Робимо 2 накиди, пров'язуємо стовпчик з 2 накидами, пров'язуємо 2 стовпчика з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду всерединку, повітряна петля, в'яжемо половинку наступної арки, 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами, повітряна петля. І робимо майже так само, як ми піднімалися, коли в'язали цей другий ряд. Пам'ятаєте? Ми оцю серединку, ось бачите, де у нас з'єднується ця квітка і ця квітка. Ось сюди пров'язуємо перше з'єднання. Всерединку, так? Я всерединку вкололася і з'єднальним стовпчиком роблю повітряну петлю, закриваю нашу арку 2 стовпчиками з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, знову половина арки, 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами, повітряна петля. І тепер в макушечку оцієї квіточки вводимо гачок, ось так,
просто вводжу гачок, петля і з'єднальний стовпчик. Протягнула. Повітряна петля, закриваю арку, 2 стовпчика з 2 накидами, 2 стовпчика з 1 накидом, повітряна петля, всерединку, стовпчик без накиду. Ось ми зробили. І робимо половинку ще арки. Повітряна петля, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. Далі в'яжемо 24 повітряні петлі. Після цього в'яжемо 2-й, 3-й ряд і зробимо ось тут з'єднання і будемо вже повертатися наверх. Я пров'язала, вже піднялась, перекинула гачок. Зараз будемо пров'язувати з вами вже одразу нашу арочку. 2 стовпчики, 1 стовпчик з 2 накидами, 2 стовпчика з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, переходимо в наступну арку, 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами, так, повітряна петля. І далі ми з вами приєднуємось так само, як ми робили в 2-му ряді. Ось у нас квітка, з якої виходить, да? Вони, де і 2 ці квіточки з'єднаються, ми ось сюди всерединку приєднуємось. І так само робимо повітряну петлю, далі 2 стовпчики з 2 накидами дов'язуємо нашу цю арочку. Повітряна петля, всерединку пров'язуємо стовпчик без накиду, робимо наступну половинку арочки. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля і з'єднуємося вже, ось бачите, ось у нас 2 з'єднувалися попередні, 2 квіточки попередні, ми сюди всерединку так само з'єднуємось. Вводжу гачок всерединку і пров'язую з'єднальний стовпчик. Далі закриваємо цю арку 2 стовпчиками з 2 накидами, 2 стовпчиками з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, половинка арки. Половинка арки – це 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля, знаходимо серединку, будемо в неї гачок, пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Так, дивіться, у мене буде ліф з 2, да, з 2 квіточок. Якщо у вас буде 3-я квітка, ви так само продовжуєте праворуч в'язати, ось так само, як ми тут в'язали, доходите до цієї половинки арки, знову ось до цієї, бачите, оцю закриваєте і оцю половинку пров'язуєте, знову 24 петлі і знову ось так з'єднуєте, а потім вже будете робити те, що ми з вами зараз будемо робити. Останню квітку, цю квітку ми будемо повністю дов'язувати. Повітряна петля. І будемо повністю пров'язувати нашу квітку. Ви можете перемотати, я зараз поставлю на прискорений режим. Просто ось так її дов'язую до кінця, пров'язую всі арки і доходжу до серединки цієї, показую, що ми робимо далі. Так, дівчата, ми пров'язали оці 2 з'єднання, тепер пров'язуємо половинку ще нашої арки, лише половинку, тобто 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами. І знову в'яжемо з вами 24 повітряні петлі і будемо останню квіточку з вами вив'язувати.
Зараз набираєте 24 петлі, перший, другий ряд самостійно, в третьому зустрічаємось. Так, дівчатка, ось я дов'язала до третього ряду, в'яжу з вами, щоб вам було зрозуміло, де я стартувала. Стовпчик з 2 накидами, 2 стовпчика з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, пров'язую наступну половинку арки, 2 стовпчика з 1 накидом, 2 стовпчика з 2 накидами, повітряна петля. І зараз робимо з вами перше з'єднання. Ось сюди всерединку ми з'єднуємось. Знайдіть обережно таку з'єднальне місце. Так, з'єдналися. Роблю повітряну петлю, 2 стовпчика з 2 накидами, закриваю стандартно, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, 2 стовпчики в наступну арку пров'язую з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля і з'єднання з цією серединкою. Бачите? Верхушкою квітки. Так, це тут у нас буде останнє з'єднання. І тепер ми будемо з вами дов'язувати всі наші недов'язи. Ми розвернемося і підемо дов'язувати ось так вниз нашу квітку. Хто зрозумів, що треба робити, може вже робити самостійно. Ось так розворачуємося і дов'язуємо. І тут будемо з'єднуватись. Хто ще не зрозумів, залишаємося і дов'язуємо разом. Так, повітряна петля, 2 стовпчики з 1 накидом, з 2 накидами 2 стовпчики і 2 стовпчики з 1 накидом. Тепер нам просто потрібно пров'язати повітряна петля, без накиду, повітряна петля, пров'язати всі наші недов'язані ці арки, бачите? А ось тут в кінці ще зробити з'єднання, з'єднати наш топ. Так, я буду просто швиденько пров'язувати і коментувати. 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, 2 стовпчики з 1, 2 стовпчики з 2. Три повітряні петлі, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду. Бачите, ми вже повертаємо нашу квіточку в'язати. Ось вона у нас. Зараз ми її вже просто закриємо. Мабуть, давайте, дівчата, просто тут пров'язуйте всі арки. Отут в місцях ми робимо з'єднання. Давайте одну з'єднаємо разом. Повітряна петля, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 з 2, 3 повітряні петлі. Там, де у нас повноцінні арки, там у нас 3 повітряні петлі. Там, де у нас з'єднання, там буде 1 повітряна петля. 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, і ось у нас напів арка, так? Повітряна петля. Робимо 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами. І тепер ми робимо не 3 повітряні петлі, а 1 повітряну петлю, знаходимо середню петлю, де у нас з'єднання було, і з'єднальним стовпчиком. Все. Ми ось доробили нашу верхню квіточку, і вона закінчилась. Так само доробляємо нашу другу квіточку, доходимо до серединки третьої, і я покажу, як одночасно дов'язати нашу останню квітку і прив'язати наш топ.
Так, дівчата, ось я пров'язала оці верхні квіточки повністю, і у нас залишилась наша остання квіточка. Ось, подивіться, я зробила з'єднання і зробила половинку арочки, половинку лише. І тепер буду її, і одну повітряну петлю буду її з'єднувати з оцією вершиною, бачите, з оцією вершиною квіточки. Ось так. Вводжу гачок, з'єднуюсь, повітряна петля, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом. Далі робимо повітряну петлю, стовпчик без накиду, повітряна петля, в'яжемо половинку арки, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля, і ось в оцей куточок, бачите, ось у нас простір, оцей куточок ми пров'язуємо знову з'єднання, повітряна петля, закриваємо цю арку, 2 стовпчики з 2 накидами, 2 стовпчики з 1 накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля і пров'язуємо нашу останню арочку. Ось ми з вами пров'язуємо останню нашу напіварочку, щоб ви просто розуміли, де це ми знаходимося. Повітряна петля, 2 стовпчики з 1 накидом, 2 стовпчики з 2 накидами, повітряна петля. Далі я просто відріжу такий хвостик, щоб мені просто це не заважало все. І я роблю останнє з'єднання. Я прямо з виворотньої сторони ось так веду гачок і цю повітряну петлю виведу одразу на виворотню сторону. Ось так витягну її просто, зараз закріплю її, щоб так у мене все було туго. Ви теж робіть це туго. І закріпляємо, просто закріпляю я її тут. Ось так. Все, далі хвостик сховаємо ми самостійно. Все, ми дов'язали. Дивіться, що у нас вийшло. Ось у нас вийшов ось так от топ. Ось у нас вийшов лів цього топа. У мене буде це приблизно ось так виглядати. Ось так. Так. Тепер ми, зараз я так от вище підніму, щоб у вас на білому краще було видно. Ми відступаємо, оце, бачите, у нас квіточка, відступаємо, знаходимо верхушку цієї квітки, пров'язуємо 24 повітряних петлі і починаємо знов так само в цю сторону вив'язувати 2 ці квітки і подимаємось і вив'язуємо 3-ю квітку. Коли ви дійшли до цього етапу, що тут, щоб якщо ви зовсім не любите відривати нитки і зв'язати зовсім без ниточок, ви можете зараз пров'язати до заду вашого топу цепочку, ланцюжок з повітряних петель, прикріпити ззаді і обратно обв'язати її стовпчиками, наприклад, без накиду повернутись і далі вже дов'язати ваші квітки. Тут так само, ось ви дійшли до верхушки, зв'язали ланцюжок, там, наприклад, 70 повітряних петель, прикріпили ззаді, де вам треба, хрест-накрест чи рівно, як ви там хочете. Обв'язали стовпчиками без накиду, повернулися назад і далі дов'язали. Таким чином у вас взагалі буде менше приєднань. Я буду в'язати бретельки подвійним ланцюжком, тому я нитку відірвала і заново прикріплялася. Тобто зараз покажу, як я його в'язала.
Для цього я не буду щось таке геніальне робити, я зроблю подвійний ланцюжок. У мене є окреме відео, як його в'язати, але я вам тут покажу. Для цього ви виміряєте довжину ваших лямок, у мене це буде 32 см. Відмотаєте хвостик помножений на 3, ну або 4, мабуть, навіть краще. І після цього робимо ось так. Входимо в оцю вершинку квіточки, робимо просто таку типу повітряну петлю, але просто це буде петелька, з якою ми почнемо в'язання. Оце в мене хвостик, оце в мене нитка до мотка. Я беру хвостик, наматую на гачок, ось так, і протягую петельку. Хвостик на гачок, протягую петельку. Хвостик на гачок, протягую петельку, хвостик на гачок, протягую петельку. І так в'яжу необхідну кількість мені сантиметрів. Що це мені дає? Це дає мені повітряну петлю, але таку, бачите, трішечки тугеньку, вона не така тоненька, і не потрібно її вже обв'язувати стовпчиками без накиду. Тобто вона вже не така тоненька, як звичайний ланцюжок. Мені цей спосіб подобається тим, що його в'язати швидко, не треба робити додаткових рядочків. Все. Далі я знайду точку, до якої я буду кріпитись, і просто прив'яжу ці два хвостики, один з одним зв'яжу, прикріплю, і все, топ готовий. Дівчатка, ось такий топ у нас вийшов, але це не все. Цим самим узором у безвідрівній техніці ми можемо з вами зв'язати також і повноцінну футболку, і спідницю, і навіть косинку. До речі, можливо, залишки пряжі я ще зв'яжу таку косиночку в такій самій техніці, тобто з такими квіточками. Тож не бійтесь, експериментуйте, адаптуйте схему під свої ідеї. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Обов'язково напишіть, було вам зрозуміло чи ні, чи дуже було складно. Якщо щось було дуже складно, напишіть, будь ласка, можливо, я окреме для вас відео запишу з поясненнями. Ну, мені здається, що я показала все, що могла показати тут. Тому експериментуйте і пишіть свої відгуки. З вами була я, Джулі.